цьому випуску. Усик може втратити усі 4 пояси під час бою з Верховеном. Українець Чухаджан зазнав поразки у бою проти ірландця Донована через суддівські рішення. Неочікуваний нокаут за 3 секунди. Олександр Хижняк знову повернувся на ринг та яскраво переміг. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Бій Усик-Верховен зазнав несподіваних змін. Бій між Олександром Усиком та Ріко Верховеном отримає ще один чемпіонський статус. Як повідомила WBA, на кону поєдинку 23 травня в єгипетській Гізі стоятиме пояс організації у надважкій вазі. Втім, є важливий нюанс – титул буде доступний лише для Усика. У WBA пояснили, що Верховен не входить до топ-15 рейтингу організації, тому не може стати чемпіоном навіть у разі перемоги. Попри це, бій санкціонували як захист титулу, пославшись на спеціальний пункт регламенту в інтересах спорту. Якщо Усик переможе, йому зарахують успішний захист поясу. У випадку поразки українець втратить титул, а пояс стане вакантним. Тоді WBA окремо визначатиме подальшу долю чемпіонського звання. Джейк Пол зіштовхнувся з великою бідою після бою з Джошуа. Джейк Пол може завершити кар'єру після поразки від Ентоні Джошуа. Американський блогер і боксер отримав серйозну травму щелепи у бою з колишнім чемпіоном світу в суперважкій вазі. 29-річний Пол зізнався, що найближчим часом пройде додаткове медичне обстеження, після якого лікарі ухвалять рішення щодо його майбутнього в боксі. Через кілька днів мені зроблять нові знімки щелепи. Подивимося, що скажуть лікарі, і чи зможу я взагалі ще битися. Такі думки точно були, зізнався Джейк. Також Пол розповів, що його лікар категорично виступає проти повернення на ринг і радить остаточно завершити виступи. Схоже, легенда – все. Команда Василя Ломаченка підтвердила повернення українського боксера в спорт. Менеджер Егіс Клімас підтвердив, що український боксер легкої ваги Василь Ломаченко вирішив повернутися у ринг і проведе поєдинок цього року. Очікується, що бій відбудеться восени. Поки що немає інформації, хто стане опонентом Ломаченка. Є інформація про Шакура Стівенсона або Джервонту Девіса. Окрім того, Василь Ломаченко отримав сенсаційну пропозицію підписати контракт із Зуфа Боксінг. Повідомляється, що організація хоче підписати до свого ростеру боксера зі статусом та авторитетом української легенди. Нагадаємо, що після завершення контракту з Top Rank українець став вільним агентом, що відкриває можливість для переговорів із новими промоутерами. IBF оголосила рішення щодо Усика. Боксер може втратити титул. Олександр Усик отримав дозвіл від IBF на проведення бою проти Ріко Верховена, який не є санкціонованим титульним поєдинком організації. IBF офіційно повідомила, що у разі поразки українця його чемпіонський пояс стане вакантним. Він не переходитиме Ріко. Якщо ж Усик переможе 23 травня в Гізі, федерація визнає ротацію обов'язкових захистів WBC та WBA, а обов'язковий захист титулу IBF буде призначений через 180 днів. У прес-релізі також зазначено, що організація залишає за собою право змінити терміни залежно від ситуації з ротацією титулів. Таким чином, на кону бою стоятимуть усі пояси українця. Але у випадку перемоги Ріко отримає тільки пояси WBC та The Ring, а WBA та IBF стануть вакантними. Чухаджан зазнав поразки від Донована і втратив шанс на титульний бій. У п'ятницю 15 травня в німецькому Мангеймі відбувся вечір боксу. В андеркарді відбувся бій німця Віктора Юрка та колумбійця Едвіна Кастільо і завершився справжньою несподіванкою. Поєдинок закінчився буквально першим ударом німця за 3 секунди. Камера ще не встигла знайти потрібний ракурс. У підсумку колумбієць навіть не піднявся. Швидка перемога Юрка за 3 секунди. Головною подією вечора став бій українця Карена Чухаджана та ірландця Педді Донована за право битися за титульний бій.
Вже з перших раундів Чухаджан зробив ставку на роботу першим номером, успішно пресингував, непогано рухався на ногах і вицілював голову суперника джебом та боковими. Донован вирішив не форсувати події, діяв вкрай обережно. Періодично відстрілювався з дальньої дистанції. Українець пропустив небезпечний удар з правої руки на останніх секундах третього раунду. Чухаджан продовжував тіснити опонента до канатів, діставав боковими, але не завжди встигав повертатися в захист. Педді в деяких епізодах успішно контрив і в шостому раунді відправив українського боксера в нокдаун. Становище нашого бійця погіршилося у восьмому раунді. Після чергового нокдауну українець намагався довести, що його штовхнули. Безуспішно. Ірландець переважав суперника у швидкості та маневреності. Донован періодично пропускав аперкоти та неприємні удари по корпусу, проте намагався нівелювати успішні атаки суперника і рятувався у клінчах. Бій пройшов всю дистанцію. За підсумками 12 раундів судді зафіксували перемогу Педді Донована, який став претендентом на титул чемпіона світу. Хижняк повернувся до виступів у складі збірної України вперше після Олімпіади 2024. Хижняк стартував на міжнародному турнірі Белград Вінер турнаменту Сербії, здобувши перемогу над колумбійським боксером. Українець переміг представника Туреччини Емре Парлака технічним нокаутом у третьому раунді. Бій пройшов у ваговій категорії до 80 кілограмів. Для Хижняка цей перший турнір в аматорському боксі після Олімпіади 2024. Нагадаємо, у березні він дебютував у профі, здобувши перемогу над колумбійським боксером Вільмером Бароном. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.